Допоможіть врятувати Лілію Дружиніну. 10 років тому дівчині, яка навчалась на лікаря-онколога, поставили страшний діагноз – пухлина мозку. Виною усьому став нервовий зрив. Після трепанації черепу стан здоров'я дівчини погіршився. Наразі Лілії 32, і вона перебуває у Васильківському інтернаті. Опікується хворою батько, більше рідних у дівчини немає. Його пенсії ледь вистачає, аби покрити витрати на лікування, що складає не менше 1000 гривень на місяць. Дівчина потребує негайної реабілітації та подальшого обстеження в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Батько звертається по допомогу до усіх небайдужих. Номер картки Приватбанку Юрія Дружиніна ви зараз бачите на екрані. Дайте дівчині шанс на життя.